Може служити в армії. Миколаївські військові лікарі визнали придатним до служби пораненого в зоні АТО десантника. Дмитро Дубовий після розриву гранати носить у тілі кілька осколків. Видалити їх неможливо. Медики кажуть бійцеві, якщо він не погоджується із висновками, слід було їхати на перекомісію у Київ. Що робитимуть далі такі вояки, як Дмитро, дізнавалася Вікторія Лакезіна. Здесь железяка 3 сантиметра в груди осталась, там, между ребрами. Вот здесь еще железяка крупная, она мне вот, я сейчас шею поворачиваю, она мне там натягивает. Дмитро Дубовий на позивний «Чайка» був поранений у листопаді. Коли віз гуманітарний вантаж воякам у Донецький аеропорт, в його кабіну влучила граната. Тяжко пораненого Дмитра відвезли до польового шпиталю, звідти у Дніпропетровськ. Недвижимо лежу, там лицо все переклеєно, у мене взагалі лиця не було, все було заклеєно, все в осколках. Вся эта сторона. Я такой спрашиваю, доктор, говорю, что со мной? Но чувствую, там пошевелиться не могу. Доктор такой с юмором говорит, да не переживай, боец, говорит, все нормально, руки, ноги целые, говорит, я тебе даже ухо пришил. Коли Дмитро трохи оклигав, то попросив перевести його у миколаївський шпиталь. Волонтери найняли для нього спеціальний автомобіль швидкої допомоги та доправили до Миколаєва. Я думав, понаблюдаю в Миколаєві. В Миколаєві мені ні одного осколка не витащили. Ну, от до моменту, поки я вже не отримав це заключення, не в ЛК, где они там написали годен там. И вот я пришел к этому начальнику госпиталя и говорю, а как? Говорю, как так? Говорю, как вы вот поставили годен, а ничего со мной не сделали, вы там не вытащили, то есть даже там никаких курсов лечения не проводили, а так смело написали годен, иди воевать. Дружина Дмитра Юлія розповідає, що чоловік погано ходить, у нього постійно болить у тих місцях, де залишилися осколки гранати. Про колишню роботу монтажника-висотника Дмитро вже й не мріє. У нього не працює повноцінна права рука. Большой палець правої руки кисті, он не сгибається. Значить, признайте його інвалідом. Ніхто не говорить о першій групі, але як мінімум третя, робоча, повинна бути, щоб у нього була робота з ограниченою якоюсь можливістю. У військовому шпиталі пояснюють, Дмитра відправили на амбулаторне лікування за його власним бажанням. А уламки, які залишились у тілі, не можна видаляти. Що стосується результатів комісії, то їх потрібно було оскаржити, якщо Дмитро не був згоден з висновками лікарів. До служби в автомобільних військах він не годен. Ну, годен к воєнній службі. Він може служити в частинах тилових, обезпечення і все таке. Состояние больного удовлетворительное. Наше решение, которое мы приняли, утвердила Одесса. Если не согласны были с этим решением, можно было написать рапорт на командира части и уехать на перекомиссию в город Киев. Ви цього не зробили. Зараз Дмитро Дубовий збирається пройти повторний огляд у Миколаєві. Якщо результати його знову не задовольнять, відправлять на комісію до Києва чи Одеси. Його земляка, старшого лейтенанта Дмитра Олейникова, лікарі також визнали придатним до служби. Узимку його тяжко поранило. У його тілі три осколки, виразка шлунку та 12-палої кишки, астма. Лише через суд чоловік домігся повторної комісії у Києві та демобілізувався за станом здоров'я. Якщо б я не став би це добив если бы без помощи волонтеров и таких же, как я, бойцов, которые там чуть-чуть через это уже прошли, я бы, наверное, бы этого не добился и сейчас был бы годен дальше и воевать. Зараз Дмитро Олейников разом із іншими вояками створюють громадську організацію «Спілку військових АТО». Кажуть, спільно вирішуватимуть проблеми солдатів, які опинилися у подібній ситуації. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький. Новини на Першому.